Обласна рада готується розглянути проєкт бюджету на 2014 рік. Цьому питанню було присвячено низку засідань постійних комісій, які відбулися в середу. Депутати вже висловили свої зауваження до майбутнього кошторису. Остаточний варіант бюджету буде затверджено на пленарному засіданні сесії. Близько 578 мільйонів гривень передбачено у проєкті цьогорічного кошторису на потреби охорони здоров'я, зазначив голова профільної комісії обласної ради Манолій Пісоряк. Як пояснив депутат, уперше передбачено фінансування потреб екстреної медицини у розмірі 119 мільйонів гривень. По програмі первинної медико-санітарної допомоги ми хочемо вишукати 1,5 мільйона для того, щоб допомогти в районах відкривати на базі фельдшерсько-акушерських пунктів лікарських амбулаторій. І це буде тим моментом, коли ми робимо реформи, а не тільки тим, бо я, в принципі, дуже важко сприймаю, які реформи, які робляться тільки для галочки. Це буде конкретна наша допомога. Однак найскладніша ситуація з фінансуванням медицини на рівні районних центрів, нарікає голова комісії. В районах у нас є катастрофа в охороні здоров'я. На заробітну плату 8,5-9,5 місячних фондів. На решту закриваємо по минулому році. Тому як виходити, я не знаю. Можливо, буде перегляд бюджету цього року, тому що не вистачає на усі ті програмні заходи, які треба робити. Розглянули запропонований проєкт бюджету і на засіданні постійної комісії обласної ради з питань національного та духовного розвитку. Багато уваги депутати приділили фінансуванню заходів із відзначення в області 200-ліття від дня народження Кобзаря. Як наголосили учасники засідання, цей ювілей на Прикарпатті має бути відзначено на високому організаційному та мистецькому рівні. Це питання номер один, тому що попри все ж ми живемо за заповітами Кобзаря, і ніхто, мабуть, особливо тепер не повинен би навіть гадки припустити про те, що 200-літній ювілей Тараса Шевченка може бути вшанований якось як якесь таке побічне явище. Ні, ювілей Тараса Шевченка має бути відзначений на доброму організаційному і художньому рівні. Ми на цьому наполягаємо. Наполягатимуть депутати і на належному фінансуванні обласних програм сприяння книговиданню та підтримки української мови. На ці заходи в обласному бюджеті передбачено близько 1 мільйон гривень. Книговидання в Україні – це болюча справа, і це те питання, до речі, як і програма з підтримки української мови, не були виконані торік. Багато говорилося, багато обіцялося про те, що будуть гроші, врешті-решт цих грошей не надійшло. І тому ці програми також під прицільною увагою депутатів. Проєкт бюджету разом з усіма пропозиціями обласна рада розглядатиме на пленарному засіданні, яке планують провести вже 3 лютого. Про бюджет говорилося і на засіданні постійної комісії обласної ради з питань розвитку села, аграрної політики, використання земель та регулювання земельних відносин. За словами голови комісії Ігоря Шумеги, попри недосконалість бюджету області на 2014 рік, комісія все ж погодилася підтримати проект. Згідно з ним, на розвиток сільського господарства області у цьому році заплановано виділити на 535 тисяч гривень більше коштів, аніж у минулому. Зокрема, на програми підтримки розвитку сільськогосподарських кооперативів, новочівництво та переробну галузь, та на обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва у селі. Є турбота, переживання тому, що показники, напевно, будуть не виконані або виконані з дуже великими труднощами, враховуючи всі ситуації. Але порівнюючи з 2013 роком, якщо би це виконувалось, то воно, по крайній мірі, було б у фарватері тих коштів і тих сум, які були на той рік. Плюс 500 тисяч, от я кажу, додатково. Все інше хочеться мріяти, хочеться переформатувати, але на даному етапі ми розуміємо, що 3 лютого закінчується у нас, згідно закону, прийняття бюджету. Сьогодні засідала і комісія з питань екології, раціонального природокористування, рекреації та розвитку туризму. Обговорювали в основному статті запропонованого обласного бюджету, які стосуються охорони природного навколишнього середовища. Комісія не закрита, депутати ще можуть обговорювати це та інші питання. Ресурси, які в нас є, ми повинні максимально ефективно розподілити. І друге питання, ми хочемо розглянути положення про обласний фонд охорони навколишнього природного середовища. Попереднє положення і порядок, воно морально застаріло вже, тому треба зараз його удосконалити в зв'язку із зміною чинного законодавства і прив'язати його під нинішні умови.